Розвиток технологічного прогресу дав людству багато переваг, однак разом з ними і безліч недоліків. Завдяки новітнім технологіям у людей в усіх країнах світу комп'ютерні шахраї крадуть майно, кошти, вклади, депозити та навіть конфіденційні дані. До того ж, успішно підроблюють різного роду документи і навіть судові рішення. Нагальні проблеми інформаційної безпеки днями обговорили ради адвокатів Закарпаття та Луганщини, що зібралися за круглим столом у Мукачеві. Це правильно. Тобто ми з вами на сьогоднішній день маємо можливість і поговорити, і послухати, і особливо відпрацювати деякі цікаві пропозиції, які дійсно хвилюють і схід, і захід України, і які на сьогоднішній день є дуже актуальними. А тематика сьогоднішня – це інформаційна безпека, і я вам можу сказати, що як дипломат, як людина, яка має відношення до зовнішньої політики, інформаційний фактор, інформаційний вектор, ну, може, є і найбільш вагомим у міжнародних відносинах. Так, зокрема, присутня на заході голова Закарпатського апеляційного суду зупинилася на проблемах, із якими доводиться стикатися його працівникам. Жінка розповідає, однією з найактуальніших на сьогодні є збереження персональних даних громадян. Ми цілеспрямовано переходимо на використання цих самих інформаційних технологій, де будуть менше папіря, а більше буде того, що ми називаємо вже електронні носії. Тому виникає питання, як захистити тут персональні дані осіб, які звертаються до суду і які надають нам в наше використання свої персональні дані, і як зробити так, щоб ці персональні дані були належним чином захищені, особливо, коли передача відбувається з допомогою мережі інтернету. Окрема тема, яку підняли за круглим столом – мобільні телефони, смартфони, через які при неправильному користуванні зловмисники можуть легко дізнатися коди до банківських карток. Ви знаходитесь під постійним, наглядом людей, які хочуть у вас щось, інформацію якусь поцупити. І тому навіть персональний захист, він стає пріоритетом для всіх. Потрібно запроваджувати технології, які дозволять вам захистити інформацію свою і своїх клієнтів. Підняли тему нещодавного пограбування філіалу ВС-банку в Мукачево, яке, власне, і стало однією з причин організації круглого столу. Попередньо є інформація, що банк прийняв правильне, єдине позитивне рішення і в найближчий час оголосить публічно, що банк піклується про своїх вкладників, банк піклується про своїх клієнтів, банк намагатиметься відшкодувати всі майнові грошові вимоги самих незахищених вкладників. Активну участь в обговоренні питань інформаційної безпеки брав голова Закарпатського відділення Спілки адвокатів України Олексій Фазикош, який, власне, і зібрав присутніх за круглим столом. Я хотів би сказати, що тема сьогоднішнього дня дуже цікава. Ви бачите, що сьогодні зібрались представники фактично всіх правоохоронних структур судових Закарпатської області і найбільш рейтингові адвокати. На завершення круглого столу Олексій Фазикош зазначив, спільне обговорення Ради адвокатів Луганської і Закарпатської областей однозначно підтверджує тезу про єдність української адвокатури та її державну позицію.